З перших хвилин матчу гості захопили ініціативу. Футболісти ФК Малинськ володіли територіальною перевагою. Наприкінці першої половини зустрічі гол хмельничани пропускають з кутового. Другий – після сольного проходу гравця гостей. Третій – рикошетом від хмельницького футболіста. В перерві вболівальник Геннадій ділиться враженнями від гри хмельничан. Команда чуть-чуть лучше, але сильними командами слабо грають. Хоч вони лучше грають, чим грали в прошлому році. Там вже в кінці вже не було кому догравати, там були травмовані. Ну, поки ще не тянуть вони на другу лігу. Подивимося до кінця сезону. У другому таймі гра вирівнялась. Малинськ та Хмельницький обмінялися голами. Після матчу Олександр Алієв відповідальність за результат взяв на себе. Я ніколи не виділяю когось з гравців. Команда сьогодні гру провалила. Можливо, я щось зробив неправильно, зробив помилку. За результат я всю відповідальність беру на себе. Ми працюємо по тій схемі, яка в мене є. Нічого страшного, коли програли. Це ґрунт для роздумів. Головне, що всі живі здорові, це гра. Життя продовжується і все ще попереду. Здорово, а остальное це гра. Тренер футбольного клубу «Малинськ» Богдан Самардак залишився задоволений грою своєї команди, а хмельницьким вболівальникам побажав набратися терпіння. Ну, я думаю, що нам перша гра вдалась, тому що їхали в Хмельницьк, знали, що команду прийняв хороший футболіст, але я не хочу зараз, щоб оцінювали його як тренера, тому що ще пройде не один місяць, коли тренер вже покаже якісь свої здібності. Тому ми їхали з якоюсь опаскою, але, скажу чесно, не боялись, тому що ми провели досить хороші збори. Після цієї поразки ФК Хмельницький із 5 набраними очками замикає останню сходинку серед 9 команд першої групи чемпіонату України серед аматорів. Наступну гру ФК Хмельницький зіграє 29 квітня на виїзді проти Ниви із Теребовлі Тернопільської області. Юрій Курочка, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.